Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні дуже важливе відео для тих людей, хто хоче отримати вид на перебування в Чехії. Особливий вид на перебування, будемо говорити так, тому що це незвичайний вид на перебування, а вид на перебування для тих людей, які мають візу тимчасового захисту. Тож, друзі, дуже важлива інформація. Ставимо лайки, підписуємося, ми починаємо. Нова інформація з'явилася на сайті Міністерства внутрішніх справ Чехії. Посилання під цим відео, тож переходьте для ознайомлення. Про що там йдеться? Йдеться про те, що тимчасовий захист буде продовжено до 2026 року. І тим людям, хто хоче подати на особливий вид перебування в Чехії, тобто особливий ВНЖ, треба буде також продовжувати реєстрацію візи тимчасового захисту. Зараз про це трішки детальніше поговоримо. На початку 2025 року особи з тимчасовим захистом будуть мати змогу знову реєструватися для його продовження. Як і в попередні роки, процес включатиме онлайн-реєстрацію та подальше отримання візової наклейки у відділенні Міністерства внутрішніх справ. Більше інформації щодо початку та перебігу онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту буде опубліковано трохи пізніше на цьому сайті, в цьому розділі та в інших офіційних інформаційних каналах Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки. У зв'язку з поправкою до закону Lex Україна 7, особи з тимчасовим захистом, які будуть відповідати встановленим умовам, зможуть отримати дозвіл на перебування у вигляді спеціального дозволу на довгострокове перебування. Особам, що матимуть намір цей дозвіл отримати, необхідно буде виявити інтерес. Дуже важливий пункт, друзі, новий пункт додали – виявити інтерес. Під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Зараз будемо розбирати, що ж це таке виявити інтерес. Також дуже важливий момент, вказано на цьому сайті, що з міркувань безпеки заявників виявлення інтересу в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування буде можливим лише за умови, якщо відповідна особа під час онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту увійде в систему за допомогою інструментів електронної ідентифікації, наприклад, НІА або банківської ідентифікації. Це приклад того, як в Україні працює ДІЯ, де ви підтверджуєте свою особу. Тут також в Чехії є така система. Це, як правило, підтверджується за рахунок банківських карток. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування не є заміною статусу тимчасового захисту. У осіб, які не відповідають умовам для його отримання, зберігатимуться статус перебування на основі тимчасового захисту. Тож, друзі, є можливість податися для тих людей, хто вже тут перебуває в Чехії вже більше 2 років по тимчасовому захисту, податися на особливий вид перебування. Він буде видаватися на 5 років з вільним доступом до ринку праці в Чехії. Але також треба виконати деякі умови. Далі розбираємо, хто може отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Тож, хто це, в принципі, може бути? Ну, тут, в принципі, все просто. Це люди, які пробували тут в Чехії вже більше 2 років з візою тимчасового захисту, нікуди не виїжджали, не мають судимості, там дуже багато перелічених пунктів. Я про це все розповідав раніше, але зараз також все це повторимо. Тож, це може бути чоловік, дружина та їхні неповнолітні діти повинні подавати всі разом. Окремо ніхто не може подавати, наприклад, чоловік подає, жінка і діти залишаються на захисті і так далі. Ні, якщо подаються, то подаються всі. Вони повинні спільно виявити інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування як члени так званого спільного домогосподарства. Умови, які потрібно виконати, це перше – виявлення інтересу після завершення онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Тобто буде реєстрація, треба поставити якусь галочку, що ви виявляєте інтерес в отриманні виду, особливого виду на перебування в Чехії. Наступний пункт – попереднє безперервне перебування на підставі тимчасового захисту строком більше 2 років не поширюється на осіб молодших 18 років. Тобто, якщо дітей ви забрали трошки пізніше, нічого страшного, вони також підпадають під ці умови. Несудимість. Відомості з реєстру судимостей не поширюються на осіб молодше 15 років. Економічна незалежність. В урядовій постанові буде зазначено розмір необхідного доходу та період, який буде враховуватися. Наступний пункт – незалежність від отримання гуманітарної допомоги. Також буде за відповідний період згідно з урядовою постановою. Далі – відсутність заборгованостей за медичне страхування. Забезпечення власного житла, про яке було належним чином повідомлено Департаменту з питань надання притулку та міграційної політики ОАМП. Тобто це доклад у заїждженні в або договір про оренду квартири.
Дійсний закордонний паспорт. Тут, дивіться, термін не ставиться, але всім кажу, дійсний закордонний паспорт рахується в Чехії і в інших країнах від 6 місяців і більше. Тобто, якщо вже 6 місяців вашому закордонному паспорту залишається, то він вже рахується недійсним. Це такі правила. Ну і для дітей дотримання обов'язкового відвідування школи в Чеській Республіці для дітей віком від 6 до 14 років. Це такі умови. Далі, друзі, дуже важливий пункт. Відповідність умовам буде розглядатися ретроспективно за попередньо визначений період згідно з урядовою постановою на основі даних з державних реєстрів. Всі особи, які спільно виявляють інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування, повинні будуть відповідати умовам. Тепер детальніше трошки поговоримо про виявлення інтересу, тобто це про цю галочку, яку треба поставити при реєстрації, якщо ви відповідаєте цим умовам. Дивіться, тут дуже важливий момент про ці тури розписані і так далі, тут все як по виборам, декілька турів, але на це не звертайте сильну увагу, тому що перше, це треба бути тут в Чехії вже більше 2 років, але є дуже важливий момент, і це сказано на сайті. Дивіться, якщо на момент реєстрації, тобто реєстрація буде з січня 2025 там, по березень 2025 року, всі люди, які мають тимчасовий захист в Чехії, повинні будуть реєструватися на продовження візи тимчасового захисту. І якщо на цей момент, на момент реєстрації, людина не відповідає умовам, тобто, наприклад, немає 2 роки, там, а є 1,5 роки, або там, рік і 8 місяців, але виконає ці умови, тобто ці 2 роки і більше, протягом року, наступного до 26-го року, і хоче ця людина отримати цей особливий вид на перебування, то вона повинна виявити свій інтерес вже під час реєстрації для продовження тимчасового захисту. Тобто, ще раз повторюсь, наприклад, я маю візу тимчасового захисту, але я не перебуваю в Чехії більше 2 років на той момент, коли відбувається реєстрація. Що мені треба зробити? Я знаю, що я через півроку, наприклад, буду мати тут в Чехії 2 роки перебування по візі тимчасового захисту. Я виявляю цей інтерес уже при реєстрації в січні, в лютому, там, коли цей буде період реєстрації проходити. І уже на той момент, коли буде виконана цю умову 2 роки і більше, тоді вже буду подавати запит вже особисто на відділення ОАМПу в Чехії, де я буду там проживати. Це отак все працює. Тобто, дається один раз, можна так собі мовити, ця умова виконання. Якщо ви, наприклад, не зробите це зараз при реєстрації, то в період цього року ви це зробити вже не зможете, тому що ви не виявили інтерес, розумієте? І ви залишаєтесь на візі тимчасового захисту. А для тих людей, які це хочуть робити і хочуть отримати цей ВНЖ, потім залишатися в Чехії, отримувати ПМЖ і так далі, то треба виявити цей інтерес. Тому я кажу, друзі, важливо все це прорахувати. Важливо прорахувати, скільки ви знаходитесь в Чехії, коли ви приїхали, дивитися на дати в'їзду. Це все є в візах, у вас в відмітках. Тому все це рахуйте, дивіться і виявляйте інтерес при реєстрації. Це важливо для вашого отримання спеціального ВНЖ. Як виявляється спільне виявлення інтересу в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування? Якщо це подружня пара, там є в них неповнолітні діти з тимчасовим захистом, всі зобов'язані разом виявити інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування. Тут розписано, що подружжя, зареєстровані партнери або уповноважені представники неповнолітніх дітей, які самі мають тимчасовий захист, подають, і їх неповнолітні діти, інтерес яких вони мають право представляти. Чоловік та дружина виявляють інтерес окремо в межах власної реєстрації, тобто окремо чоловік реєструється, окремо дружина реєструється для продовження тимчасового захисту, де вони зобов'язані заповнити інформацію про другого з подружжя, тобто чоловік заповняє про дружину, дружина про чоловіка і так далі. Крім того, один з подружжя зобов'язаний виявити інтерес також про своїх неповнолітніх дітей. Тож, в принципі, все розписано, важливо це все чітко прочитати. Також до яких осіб можна виявити інтерес в межах спільного домогосподарства. Це батьки старші 65 років та батьки незалежно від віку, які не в змозі самі про себе дбати через стан здоров'я. Тобто, якщо у вас в сім'ї є люди з інвалідністю, які не можуть про себе дбати, то також можна їх подавати на цю програму. Також, друзі, є момент з приводу того, хто не належить до спільного домогосподарства.
то тут розписано, це ті особи, які проживають за спільною адресою, навіть якщо це партнер або партнерка, з яким якою не перебувають у шлюбі, тобто вони не належать до одного домогосподарства. Крім того, до спільного домогосподарства також не належить особа, яка має інший вид дозволу на перебування. Наприклад, хтось в сім'ї має робочу карту. І тут це сказано, що ця особа не буде розглядатись в межах спільного домогосподарства. Наприклад, її доходи не можуть бути доданими до доходів спільного домогосподарства. Тобто це стосується багатьох чоловіків, які тут проживали, працювали до війни, і потім поприїжджали сюди жінки їхні, і ваші доходи, загальні доходи рахуватися не будуть. Доходи цих чоловіків. Тобто жінка приїхала, тимчасовий захист має, працює, вона відповідає сама за себе. Така ситуація. Можливо, звичайно, друзі, ще щось поміняється, тому що вони пишуть, що більш детальна інформація щодо онлайн-реєстрації і щодо цих всіх умов будуть мінятися, тому що все зараз так дуже, чесно, жорстко виглядає. Кожен сам за себе відповідає і так далі. Для тих людей, які приїхали сюди разом під час війни, мають візи захисту, працюють і так далі, то в принципі тут нічого складного немає. Але для тих людей, які приїхали до когось, хто вже тут був і мав інші види на перебування в Чехії, то тут трошки все це складніше виглядає. Тим паче, якщо приїхала ще, наприклад, жінка з дитиною, то і хоче подати на особливий вид на перебування. То тут взагалі така катавасія дуже складна виходить, тому це все треба враховувати. І ще один момент, на що слід звернути увагу: особи зі спеціальним дозволом дострокового перебування мають наступні обов'язки. Перше, це сплачувати адміністративний збір за кожну видану картку. Тобто, це як і в принципі на робочих картах, хто подається на отримання робочої картки, то сплачують марками 2500 чеських крон. Для осіб молодших 15 років там іде 1000 крон. Обов'язок бути застрахованим для осіб старших 18 років. Хто працевлаштований, це як я і казав раніше, тут включені всі до системи державного медичного страхування, і там все сплачує роботодавець, а решта осіб, що не працюють, то ці люди повинні придбати комплексне медичне страхування власним коштом. Також обов'язок оплачувати медичне страхування за осіб молодших 18 років. Державне медичне страхування за цих осіб сплачує законний представник. Також особи зі спеціальним дозволом на дострокове перебування не будуть мати право на нестрахові соціальні виплати, допомога на житло, позачергова негайна допомога, допомога по догляду за дитиною, виплати на дітей та на присвоєння персонального ідентифікаційного номера. Родне число. Друзі. Власники цих нових віз не будуть мати такої можливості. Але, друзі, тут ще є один момент. Він, в принципі, досить непоганий. Особи зі спеціальним дозволом на довгострокове перебування будуть мати право подати заяву на зміну мети перебування. Тобто, можна переходити з цієї візи, з нової візи на інші. Воз'єднання родини. Також можна отримати дозвіл на перебування з метою навчання. Також можна буде отримати дозвіл на перебування з метою науково-дослідної роботи. І якщо ви хочете отримати синю карту, також це можна буде зробити. Ну і через 5 років перебування, наприклад, якщо ви залишаєтесь на цьому спеціальному виду перебування, то буде можливість подати заяву на отримання дозволу на постійне проживання, тобто отримати ПМЖ. Ну і, друзі, на кінець розглянемо, як все-таки буде відбуватися процес отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Все, в принципі, розписано чорним по білому. Перше, це треба виявити добровільне виявлення інтересу в межах онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту в початок 2025 року. Далі буде внесено до непублічного списку заявників вас. Потім розгляд відповідності умовам на основі даних з державних реєстрів станом на дату, визначено постановою уряду. Далі, якщо все добре і ви відповідаєте цим умовам, то йде реєстрація для отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування протягом 2025 року. Тобто ці умови, як я казав, можуть бути змінено. І далі йде запис на зняття біометрії, тобто біометричних даних. Потім зняття біометричних даних. Тобто ви приїжджаєте, здаєте пальчики свої, потім видача біометричної картки, дозволу на перебування. Все дуже просто. Тобто основний момент – це перевірка.
чи будете ви відповідати цим умовам. Це саме головне. Далі вже якби дуже все просто. У разі невідповідності умовам ви отримаєте інформацію про те, які саме умови не виконано і чи можливо там щось змінити. Також внесення до списку заявників на наступний тур поточного року, якщо він буде передбачений у постанові уряду. Тобто раз у рік, я так розумію, буде даватися цей тур для якоїсь кількості людей, які підпадають і виявляють інтерес. Це дуже важливо. Друзі, тож ось така інформація. Дуже важлива інформація, є роз'яснення, уже щось вимальовується і залишилось тільки чекати. Початку 2025 року, я думаю, ще до цього моменту з'явиться дуже багато інформації на цьому сайті. Ще раз повторюсь, посилання під цим відео, переходьте, читайте, ознайомлюйтесь для тих людей, хто хоче отримати цей вид на перебування, цей дозвіл. Хто ж не хоче цього робити, ви просто залишаєтесь на візі тимчасового захисту. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Всім дякую, що були з нами. Чекаю ваші думки в коментарях. Всім пока!